6 липня стався вибух, а буквально за добу вони перейшли вже в Чорне море. Завдяки пані Юлії, волонтерам, організації Let's Do It Ukraine, ми відібрали проби навпроти Херсону, навпроти Миколаєва, навпроти Очакова. Перевищення були по тим самим же показникам. Це важкі метали, це хлорорганічні сполуки, поліхлорбіфеніли і нафтові. Іноді сотні разів перевищували по деяких показниках граничні допустимі концентрації.